хочете, що Дмитро Монатік, твій колега по суддівству танців зірками, ти не міг пропустити цей концерт? Я насправді тащуся від його музики, по-перше. Мене качає більшість його треків, тому сьогодні я планую трохи потанцювати навіть. Щось я не бачу разом з вами маленького сина. Напевно ж йому теж подобається творчість Дмитра Монатіка. Отак. Але він також слухає ще онуку і гриби. Ну, правда. Перше твоє знайомство з Дмитром Монатіком було достатньо давно. Ще коли Дмитро прийшов на «Танцюють всі», де ти був членом журі, ти в ньому розгледів тоді зірку майбутню, до якої будеш ходити на концерти? Ні, звичайно, я не міг такого представити навіть, але загалом бібої, вони завжди танцюють, опускаючи очі в підлогу. А Дмитро вже тоді намагався з брейк-дансу зробити якесь шоу. Я пам'ятаю, він з якоюсь подушкою виходив, щось там пір'я якесь летіло. Ну, як для бібоя це було дуже креативно і незвичайно, правда. Сьогодні ви нарешті вдвох з дружиною, зрідка можна вас побачити таким складом публічно. Правда, красиво? Звичайно. Дуже. Не дратують прихильниці, яких дуже багато у влади? Так. Іноді дратують? Дратують. Не буду лукавити, так. Що робити? Очі бачили, що брали, як то кажуть. Дівчата, я вам не заважаю? Ні, ти нам не заважаєш. Чи є особливо наполегливі прихильниці, які взагалі не зважають на те, що Влад одружений і є дитина? Вже нема, так. Я на тайбо інколи ходжу, тому гарно виходить махати руками-ногами, їх вже нема. Влад танцює, а ви відбиваєте прихильниць. Так. Під час своїх стосунків з Владом ви пережили дві хвилі Наталі Могилевської у житті Влада Ями. Спочатку це навіть приписування роману 10 років тому, тепер це суддівство Наталі Могилевської. І знову всі обговорюють, чи був роман 10 років тому, чи ні. Як вам взагалі? В Лілі дуже розвинута інтуїція. Якщо, ну, дай Боже, там щось було б, то вона б це відчула. Так, я б це відчула. Знову ці спогади, знову ворушать минуле. Ворушать, та хай ворушать. Це танці, так буває. Ну, чоловік, жінка, паркет. Знаєш, чомусь з Ігорем Кузьменком Наталі Могилевської роман не приписують до сих пір. То його проблеми.